Все буде. Ми завтра можемо пати кекси. Отож, для того, щоб приготувати ці чарівні кекси, нам потрібно розбити у цю жовту миску 4 курячі яйця. І дуже добре їх перемішати, так як робить це Андрій, з посмішкою, з ентузіазмом та великою силою для того, щоб добре приготувати наші кекси. Пізніше, коли ми добре збили курячі яйця, ми додаємо аж 2 стакани кефіру. І Андрій знову їх збиває у цій жовтій мисці. Та додаємо 1 стакан цукру. А коли Андрій втомився, йому завжди допоможе його найкращий друг Ігор. Потім ми доливаємо 1 стакан олії. Додаємо 1 пачку порошку до печива та 1 пачку ванільного цукру. Для наших кексів ми обираємо найкращу муку і додаємо 4 стакани у нашу масу. А пізніше все дуже і дуже ретельно змішуємо. Заповнюємо формочки для кексів нашою збитою масою та додаємо багато любові. Ставимо у духовку і за мить витягаємо готові і смачні кекси. Запрошуємо вас у неділю смакувати наші кекси у парафіяльній кав'ярні, яка знаходиться у підвальному приміщенні храму. Всім смачного!